Мистецтво лікування розпочинається з розуміння процесів, які відбуваються в організмі. Лікар-викладач Машковська Ірина Олександрівна. Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми продовжуємо розглядати патологію травної системи. І сьогодні ми розглянемо такі питання – патологія печінки, кишечника і підшлункової залози. В цій лекції розглядається етіологія патогенез захворювань травної системи. Матеріал лекції тісно пов'язаний з вивченням клінічних дисциплін. Він є інтегрально професійно зорієнтований і є своєрідним містком між патологією і клінічними дисциплінами. Для патофізіології травлення в кишечнику характерний диспептичний синдром. Він містить в собі різні поєднання наступних симптомів. Анорексія, печія, відрижка, нудота, блювота, метеоризм, закрепи і пронос. Деякі з цих симптомів ми вже розглядали в попередній лекції. Розглянемо інші. Метеоризм – це надлишкове нагромадження газів у шакете за рахунок їх підвищеного утворення або недостатнього виведення з кишок. Надлишкове утворення газів лежить в основі наступних видів метеоризму. Аліментарного – розвивається при прийомі їжі, яка містить багато клітковини, крохмалю, наприклад, бобові, капусти або картопля. При розладах травлення, наприклад, ферментопатії, порушування всмоктування, кишковий дисбактеріоз. Посилення виділення газів характерно для такого метеоризму, як механічний, розвивається в результаті порушення прохідності кишок, внаслідок спайок, спазмів або пухлин. Динамічного – виникає при розладах рухової активності кишок та циркуляторного, є наслідком загальних і місцевих розладів кровообігу. Закрепи – це уповільнене, затруднене або систематично недостатнє спорожнення кишок. Виділяють два механізми розвитку закрепів – спастичний і атонічний. Перший – обумовлений тривалим постійним скороченням гладких м'язів кишок, а другий – їх атонією. До спастичних закрепів відносять запальні, виникають внаслідок місцевих спастичних рефлексів і зміненої слизової. Проктогенні – розвиваються при патології аноректальної ділянки. Механічні – виникають при непрохідності кишок. Токсичні – є результатом отруєнь свинцем, ртуттю або талієм. Атонічні закрепи можуть бути аліментарні, розвиваються при надходженні легкозасвоєної їжі, яка містить мало клітковини. Неврогенні – в результаті порушень нервової регуляції моторики кишок. Гіподинамічні – виникають у лежачих хворих, у людей з дуже низькою руховою активністю. Закрепи при аномаліях товстої кишки, наприклад, хвороби Гіршпрунга. Закрепи внаслідок порушення водно-сольового обміну. Пронос. Це прискорене спорожнення кишок з виділенням розріджених і значних випорожнень. Виділяють наступні патогенетичні варіанти проносів. Осмотична діарея розвивається при збільшенні осмотичного тиску кишкового місту при прийомі всередині речовин, які погано або зовсім не всмоктуються, а також при порушенні травлення і всмоктування. Секреторна діарея пов'язана з активацією секреції іонів електролітів, що викликає посилену секрецію води в пресвіт кишок.
Діарея викликана гальмуванням активного транспорту іонів через клітинні мембрани в кишках. Наприклад, вроджена хлордіарея. Генетичний дефект смоктування аніонів хлору в здухвилинній ділянці кишок. Діарея обумовлена підвищенням проникливості кишкової стінки. Часто спостерігається при запаленні. Діарея при порушенні кишкової моторики. Ентеріт – це запалення слизової оболонки тонкого кишечника. По розташуванні ентерити бувають дооденіт – це запалення 12-палої кишки, єюніт – запалення порожньої кишки, ілеїт – запалення клубової кишки. Причиною ентеритів можуть бути мікроорганізми, хімічні токсичні речовини, алергія на ліки або харчові продукти, недоброякісна їжа, переїдання, вживання міцних алкогольних напоїв і кави. За перебігом ентеріт буває гострим і хронічним. Гострий ентеріт в залежності від характеру запального процесу поділяється на катаральний, фібринозний, гнійний і некротичний. Ускладнення ентеріту. Кровотеча при утворенні глибоких виразок, перфорація стінки з розвитком перитоніту, зневоднення та демінералізація організму при тривалій діареї. Найчастіше таке спостерігається при холері. Кишкова непрохідність може бути механічною, пов'язана з наявністю механічної перешкоди, і динамічною. Носить гострий характер та пов'язана з порушенням функції м'язової оболонки тонкого кишечника. Механічна непрохідність буває обтураційна, перешкодою є внутрішньокишкові утворення, камені, рубці, пухлини, сторонні предмети. Странгуляційна, в кишках виникають перегини, скручування, завороти, вузли, стиснення, пухлини. І поєднана. Обтураційно-странгуляційна. Динамічна непрохідність може бути спастична, виникає внаслідок вираженого спазму м'язової оболонки кишки, і паралітична, виникає при розслабленні м'язової оболонки кишки. Часто спостерігається після операції на органах черевної порожнини. Коліт – це запалення слизової оболонки товстого кишечника. В залежності від того, яка частина товстого кишечника ушкоджена, буває тифліт – запалення сліпої кишки, трансферзит – запалення поперечно-ободової кишки, сигмоїдіт – запалення сигмоподібної кишки, проктит – запалення прямої кишки і панколіт – запалення всієї товстої кишки. Коліт може бути гострим і хронічним. Гострим може проявлятися катарально-слизовий, гнійний, фібринозний, геморагічний, некротичний, гангренозний. Прояви хронічного бувають з атрофією, без атрофії, хронічний неспецифічний виразковий коліт, хронічний поліпозний атрофічно-гіпертрофічний коліт. Причини коліту. Мікроорганізми, частіше стафілококк, гриби найпростіші, токсичні речовини, штуть, ліки, азотисті речовини при уремії, алергія, повнокрів'я в стінках кишки, набряк, просякання слизової оболонки слизом, плазмою, лейкоцитом. Ускладнення коліту. Запалення навколишньої клітковини, авітаміноз або гіповітаміноз, аутоінтоксикація, дисбактеріоз, порушення обміну речовин аж до кохекції,
Перфорація стінки з розвитком перитоніту, кишкові кровотечі. Хронічний неспецифічний виразковий коліт – це спадкове аутоімунне захворювання, при якому утворюється велика кількість глибоких виразок аж до перфорації стінки. Настає склероз товстої кишки аж до атрофії. Часто ускладнюється перитонітом і кишковими кровотечами. Апендицит – запалення хропакоподібного хвістя сліпої кишки. Причиною можуть бути мікроорганізми, що живуть в товстій кишці. Умова виникнення апендициту – це порушення місцевого кровообігу, ішемія внаслідок ангіоспазму, що супроводжується стазом, дистрофією та некрозом ділянки слизової оболонки, внаслідок чого відкриваються ворота для проникнення мікроорганізмів в глиб тканин апендикса. Апендицит може виникнути при зниженні перистальтики хропакоподібного отвістя та закупорки просвіту каловими каменями, глистами або сторонніми тілами. Апендицит за перебігом може бути гострим або хронічним. При гострому апендициті ми маємо три послідовні фази його розвитку. Простий – розвивається в перші години після початку хвороби, починаються розлади кровообігу. Поверхневий – до попередніх змін додається гнійне запалення певної ділянки, а на слизовій утворюється ерозія. Відросток збільшується в розмірах, набрякає, серозна оболонка набрякла, повнокровна тьмяна. І третя форма – це деструктивна. Виникає ушкодження слизової оболонки в глибині стінки вогнища гнійного запалення. Ускладнення апендициту гострого – це параапендицит, тромбоз апендикулярної артерії з розвитком вторинної гангрени апендикса, перфорація стінки з розвитком перитоніту. При хронічному апендициті можуть утворюватися злуки з навколишніми органами. Наслідки апендициту. Облітерація просвіту хропакоподібного хвістя, водянка апендиксу і кіста апендикса, заповнена слизом. Панкреатит – це гостре або хронічне запалення підшлункової залози. Гострий панкреатит розвивається при порушенні відтоку панкреатичного соку при дискінезії протоку. Часто його причиною є біліопанкреатичний рефлюкс, коли жовч закидається в протоку залози. Це буває при вживанні алкоголю разом з жирною їжею та при переїданні. Морфологічні прояви гострого панкреатиту – це набряк, некроз, крововилови, секвестри, несправжні кісти. Гострий панкреатит поділяється на геморагічний, гнійний і некротичний. Гострий панкреатит супроводжується нестерпними, оперізуючими болями. Хронічний панкреатит може стати ускладненням гострого або виникнути самостійно. У випадку поєднання запалення жовчного міхура з запаленням підшлункової залози говорять про холециста-панкреатит. При панкреатитах смерть пацієнта може настати внаслідок шоку або перитоніту. Етіологічні фактори панкреатиту. Для причини ушкодження печінки. Екзогенні – це фізичні чинники, хімічні речовини, ліки, рослинні токсини, мікроорганізми. Ендогенні причини. Ендолітичні токсичні речовини, порушення місцевого кровообігу в печінці при тромбозах і тромбоемболіях, хвороби ендокринної системи, пухлини, печінкові ферментопатії.
Патогенез. Механізми розвитку патології печінки виділяють два основних шляхи: пряме ураження гепатоцитів і аутоімунні механізми. Синдроми ураження печінки. Жовтушний синдром. Характерне нагромадження жовчних пігментів у тканинах організму, внаслідок чого вони набувають жовтого забарвлення. В основі лежить змішана пігментна білкова дистрофія або білірубінова дистрофія. Виділяють три види жовтяниць: надпечінкову, гемолітична, печінкова паренхематозна і підпечінкова механічна. Тут помилка в слайді. Пов'язана з ураженням жовтовивідних шляхів, внаслідок чого жовч не потрапляє у 12-палу кишку. Причиною є жовчно-кам'яна хвороба, пухлини головки підшлункової залози, які перетискають жовчно-вивідний проток. Жовтяниця може бути спадкова або набута. Я не зрозуміла. Так, продовжуємо. Далі розглядаємо синдроми ураження печінки. Холемічний. Пов'язаний з потраплянням у кров великої кількості жовчних кислот, що виникають за наявності перхематотної або механічної жовтяниці, коли жовч не потрапляє в 12-палу кишку. Внаслідок холемії порушуються функції серцево-судинної системи, порушується сідання крові в зв'язку з нестачею вітаміна К, уражаються нирки, що призводить до ниркової недостатності. Наступний синдром ураження печінки – це стеотерея. Характерне порушення – травлення жирів і їх всмоктування внаслідок нестачі жовчі. Внаслідок цього жири виділяються з калуму. Печінкова недостатність. Це зниження всіх функцій печінки, в першу чергу метаболізму і порушення гомеостазу. Печінкова недостатність буває гострою і хронічною. Гостра печінкова недостатність розвивається швидко, протягом днів або тижнів. Її проявом є токсична дистрофія печінки або гострий гепатоз, що супроводжується некрозом гепатоцитів. Найчастішою причиною є отруєння грибами або іншими речовинами. Печінкова недостатність має такі стадії. Перше – жовтою атрофією. В перші тижні в печінці розвивається жирова дистрофія. Розвивається некроз гепатоцитів. Печінка зменшується, стає вялою жовтого забарвлення. Друга стадія – червоної дистрофії. Захиблі гепатоцити – фагоцитуються макрофагами, зникає опора для синусних капілярів і вони переповнюються кров'ю. Печінка червоніє. Третя стадія – одужання. Відбувається розростання сполучної тканини, розмноження гепатоцитів, але повного одужання не відбувається. Залишається цироз печінки з хронічною печінковою недостатністю, що проявляється зниженням тургору тканин, жовтушністю і сухістю шкіри, склерочей, судинними зірочками на шкірі. Печінка збільшена або зменшена, болюча, спостерігається астит, набряки, збільшена селезінка, можуть спостерігатися розлади центральної нервової системи, лейкоцитоз, субфебрильна гарячка, печінковий запах з рота.
Смерть пацієнта може настати на першій-другій стадії внаслідок печінкової коми. Гепатит. Це гостре або хронічне захворювання печінки, що характеризується дистрофією і некробіотичними змінами паренхіми в поєднанні з запальною інфільтрацією струму. Гепатит може бути первинний, виникає при дії гепатотропних вірусів, наприклад, вірусний гепатит, алкоголю, алкогольний гепатит, ліків, медикаментозний гепатит, застою жовчі, холестатичний гепатит. І вторинний. Супроводжує інфекційне захворювання, наприклад, черевний тиф, дизентерія, малярія, туберкульоз, сепсіс. Або при тиреотоксикозах, ревматичних захворюваннях, патологіях травного каналу та інтоксикаціях. Гепатит може бути гострий, ексудативний або продуктивний і хронічний, пов'язаний з деструкцією, тобто руйнуванням паренхіми, клітинною інфільтрацією строми, склерозом і регенерацією. Хронічний гепатит може бути агресивним, персистуючим і холестатичним. У легких випадках гепатиту настає повне видуження. При масивному ураженні печінки розвивається цироз. Вірусний гепатит викликається гепатотропними вірусами. Печінкові клітини пошкоджені або за механізмом алергічної реакції цитотоксичного типу, або за механізмом гіперчутливості сповільненого типу. Розглянемо схему класифікації хронічного гепатиту. Продовження цієї схеми. Можете зупинити відео і познайомитися зі схемою детальніше. Клініко-морфологічні форми вірусного гепатиту. Гостра або жовтянична. Характеризується балонною дистрофією, коли поєднується колікваційний і коагуляційний некроз гепатоцитів. Макроскопічно печінка збільшується, капсула печінки напружена, печінка щільна і червона. Процес завершується склерозом печінки і може перейти в цироз. Безжовтянична форма. Добре виражена проліферація ретикулоендотеліоцитів, холестаз відсутній. Холестатична. Проявляється переважно розвитком холангіту на фоні деструкції гепатоцитів та лімфомакрофагальної і нейтрофільної інфільтрації струму. Некротична або злоякісна форма. Проявляється прогресуючим некрозом паренхіми. Об'єм печінки швидко зменшується, вона стає зморщеною, сіро-коричневого кольору на розрізі. Мікроскопічно спостерігається некроз гепатоцитів, крововиливий і стаз жовчі в капілярах. Якщо хворий виживає, то настає постнекротичний цироз печінки. Хронічна форма вірусного гепатита представлена активними або персистуючими гепатитами. Активна форма розвивається на фоні склеротичних змін печінки. Для неї характерна балонна дистрофія і некроз гепатоцитів разом з запальною інфільтрацією струму. Регенерація печінки неповна, розвивається цироз. При персистуючій формі вірусного гепатита інфільтрація склерозованих гепатоцитів лімфоцитами, і гістіоцитами і плазматичними клітинами. На малюнку ми бачимо характерні зміни при вірусному гепатиті: пожовтіння шкіри, потемніння сечі і знебарвлення калу. Цироз печінки.
Це хронічне захворювання, що характеризується склерозом і структурною перебудовою тканин та деформацією печінки. При цирозі печінка щільна, горбиста, її об'єм, як правило, зменшений. В основі цирозу лежать такі патологічні процеси, як дистрофія і некроз гепатоцитів. Класифікація цирозів печінки. Можете зупинити відео, щоб детальніше познайомитися з цією класифікацією. Біохімічні синдроми при цирозах печінки. Це цитолітичний синдром, пов'язаний з руйнуванням клітин. Мезенхімально-запальний синдром. Холестатичний синдром, пов'язаний з затримкою жовчі. Синдром гепатоцелюлярної недостатності. Синдром портоковального шунтування печінки, пов'язаний з порушенням кровотоку в рідній вені. Портальний цироз – це дрібновузлова форма цирозу. Це наслідок циркуляторної недостатності, хронічного алкогольного гепатиту, розладів харчування й обміну речовин. Сполучна тканина розростається по ходу портальних судин і проникає в печінкові дольки, поділяючи їх на дрібні несправжні дольки. Зберігається помірна клітинна інфільтрація строми як прояв попереднього гепатиту. Біліарний цироз може бути первинним і вторинним. Первинний біліарний цироз є результатом негнійного, деструктивного холангіту і холангіоліту – це запалення жовчних шляхів. У відповідь на деструкцію відбувається проліферація і рубцювання жовчних протоків. Інфільтрація і склероз перепортальних полів, загибель периферичних гепатоцитів, утворення септ і несправжніх доль. Печінка збільшена, на розрізі сіро-зелена, поверхня її гладка або дрібнозерниста. Вторинний біліарний цироз зумовлений холестазом, внаслідок позапечінкової обструкції жовчних шляхів, наприклад, камнями, пухлинами, або ж інфекцією жовчних шляхів і розвитком бактеріального, переважно гнійного, холангіту і холангіоліту. Цей поділ умовний, тому що до холестазу приєднується холангіт, а холангіт, в свою чергу, призводить до холестазу. Морфологічними ознаками цирозу є розширення і розрив жовчних капілярів, що спричиняє некроз периферичних гепатоцитів. Сполучна тканина розростається за морфогенезом портального цирозу. Печінка при вторинному біліарному цирозі збільшена, щільна, зеленого кольору внаслідок просякання жовчу. На розрізі видно розширені, наповнені жовчу протоки. Змішаний цироз виникає як наслідок портального, до якого на певному етапі приєднуються некротичні зміни печінки. При цирозі печінки виникають характерні позапечінкові порушення – жовтяниця і геморагічний синдром. Як прояви гепатоцелюральної недостатності, холестазу і холемії. Виснаження як наслідок порушення травлення, викликано застійними явищами і атрофією шлунково-кишкового тракту при портальній гіпертензії. Спленомегалія внаслідок гіпертензії ретикулоендотеліальної системи і склерозу. Склероз перепортальних полів і печінкових вен зумовлює розвиток портальної гіпертензії. Це призводить до розвитку позапечінкових портоковальних анастомозів, завдяки чому частина крові обминає печінку і розвантажує ворітну вену. В таких хворих розширені вени стравоходу, гемороїдального сплетіння, шлунку,
підшкірних вен грудної клітини і черевної стінки. Розширення підшкірних вен грудної клітки і черевної стінки отримали назву голови медузи. Варикозне розширення зазначених вен супроводжується стонченням їхніх стінки, що часто є причиною стравохідної, шлункової або геморроїдальної профузної кровотечі. На схемі показано симптоми біліарного цирозу. На цій схемі ми бачимо порушення кровообігу при цирозі печінки. Внаслідок портальної гіпертензії, а також ураженням паренхіми печінки, де відбувається деградація антидіуретичного гормону, в черевну порожнину просочується транссудат, іноді в об'ємі до 10 літрів. Це явище отримало назву аситу. Аситна рідина, скупчившись в черевній порожнині, стискує судини і внутрішні органи, порушуючи кровоплин. У нирках при наявності цирозу печінки знаходять ознаки гострої ниркової недостатності. Інколи печінковий імунокомплексний гломерулонефрит, який зумовляє розвиток гепаторенального синдрому. Найчастіше хворі на цироз помирають від хронічної печінкової недостатності. Крім того, на основі цирозу печінки може виникнути рак печінки. На цьому малюнку ми бачимо клінічні ознаки цирозу печінки. Цироз печінки – це хронічне захворювання, що характеризується склерозом і структурною перебудовою тканин та деформацією печінки. Печінка при цирозі щільна і горбиста. Її об'єм, як правило, зменшений. В основі цирозу лежить дистрофія і некроз гепатоцитів. Порушення утворення і виділення жовчі в печінці. Згадаємо. Жовч секретується печінковими клітинами. Вона складається з води, жовчних кислот, жовчних пігментів, холестерину, фосфоліпідів, жирних кислот, муцину та інших речовин. Головний показник жовчоутворюючої і жовчовидільної функції печінки – це екскреція жовчних пігментів, тобто білірубіну і його похідних. Білірубін утворюється із гема шляхом відщеплення заліза і розриву тетрапірольного кільця. Процес відбувається в клітинах системи мононуклеарних фагоцитів – це печінка, селезінка, кістковий мозок. Білірубін, який утворився із гемоглобіна, називається неконюгованим. Він не розчинний в воді і тому циркулює в крові в комплексі з альбуміном. Неконюгований гемоглобін за допомогою особливого білка лігандину проникає всередину гепатоцита і там зв'язується або кон'югує з глюкуроновою кислотою. Зв'язаний або кон'югований білірубін виділяється 12-палу кишку і видаляється з організму у формі стеркобіліну з калом і сечей. Частина кон'югованого білірубіна відновлюється до уробіліногену в печінкових ходах, жовчному міхуру і тонкому кишечнику. Уробіліноген у загальний кровотік не попадає в нормі і в нормі не виділяється. Він смоктується в орітну вену і в нормі розщеплюється печінкою до пірулі. Подивимося на схему. Обмін жовчних пігментів в нормі. Ця схема вам знайома з фізіології. А тепер подивимося, які можуть бути порушення. Надпечінкова жовтяниця виникає внаслідок надмірного внутрішньосудинного руйнування еритроцитів під дією гемолітичних сполук, інфекційних агентів. При
переливання несумісної крові, внаслідок резус-конфлікту або при механічному пошкодженні еритроцитів. При цій жовтяниці у крові зростає вміст неконюгованого білірубіну. З каломісечею виділяється багато стеркобіліну. Сеча набуває темного кольору. А тепер подивимося на малюнку, де ми бачимо зміни. Можна вернутися до попереднього малюнку і порівняти їх. Наступний вид жовтяниці – це печінкова жовтяниця. Спричиняється спадковими або екзогенними факторами. В основі спадкових жовтяниць лежать порушення захоплення гепатоцитами неконюгованого білірубіну з крові. Це синдром Джильберта. Недостатня кон'югація зв'язування його з глюкуроновою кислотою через дефіцит ферменту глюкуронідази – це синдром Кріглера-Наяра. Або утруднення виділення кон'югованого білірубіна з гепатоцита в жовчний капіляр – це синдром Дубіна-Джонсона. Набута форма цієї жовтяниці пов'язана з ураженням гепатоцитів вірусними, токсичними та іншими агентами. Патогенетичний механізм її – це ослаблення процесів зв'язування білірубіну і гепатоциту. Печінкова жовтяниця характеризується такими розладами пігментного обміну. В крові зростає неконюгований і з'являється конюгований білірубін. Скалом і сечею зменшується виділення стеркобіліну. В сечі з'являється уробілиноген і конюгований білірубін. Поява конюгованого білірубіна в крові пояснюється двояко. По-перше, коли гепатоцити руйнуються, між кровеносними судинами і жовчними капілярами утворюються щілини, крізь які конюгований білірубін повертається в кров. По-друге, білірубін, який зв'язався з глюкуроновою кислотою, пошкоджений в гепатоцитах виходить не тільки в жовчний капіляр, але й назад у кров'яний капіляр. Уробілиноген з'являється в сечі тому, що уражена печінка не спроможна його розщепити до піролі. Подивимося на схему. Порушення обміну жовчних пігментів при печінковій жовтяниці. Підпечінкова жовтяниця пов'язана з утрудненням відтоку жовчі. Жовчно-кам'яна хвороба – це захворювання, зумовлене утворенням і наявністю конкрементів у печінкових і позапечінкових жовчних протоках. Основна відмінність від колькульозного холециститу полягає в тому, що при жовчно-кам'яній хворобі камені знаходяться у внутрішньопечінкових ходах. Оскільки жовч не потрапляє в кишечник, гальмується перетравлювання жирів, і вони виводяться з калу, спостерігається стеаторей. Разом із ними втрачаються жиророзчинні вітаміни. Кал стає безколірним, ахолічним і набуває гнильного запаху. Жовч токсично діє на печінку, в ній виникають гнізда некрозів із подальшим руйнуванням і розвитком цирозу. Так званий біліарний холестатичний стероз. На цій схемі ми бачимо порушення при підпечінковій жовтяниці. При паренхематозній і особливо механічних жовтяницях у кров потрапляють жовчні кислоти і розвивається холемічний синдром. Характерні його прояви – це брадікардія і гіпотензія, збудження нервової системи, свербіння шкіри. Через брак вітаміну К знижується здатність крові до згортання. З'являються численні, цяткові і масивні крововили, так званий геморагічний синдром. З аутоінтоксикацією пов'язані пошкодження нирок та розвиток печінково-ниркової недостатності. Стеатарея – це синдром порушення травлення і всмоктування жирів.
Воно характерно для механічної жовтяниці, коли жовч не потрапляє у 12-те палу кишку. Жири виділяються з калу, разом з ними втрачаються жиророзчинні вітаміни. Матеріал сьогоднішньої лекції ви можете подивитися в підручнику на сторінках 357-401. Ще раз наголошую, медицину визубрити неможливо. Її можна лише зрозуміти. Гарного дня!